вибухові небезпечні предмети. І дуже цікаво знати, хто це знайшли. Ось цього зайчика бачите? Якби красивий, замурзаний зайчик. А все не так просто. Дуже погано видно, але якщо придивитися, то можна побачити. Трошки так нахилений. І тут розірваний. Бачите? Якщо так акуратно подивитися, то у нас там є ось така от річ. Бачите? І ось все, пішла ниточка. Дуже така цікава. От де вона? Піде цю цеглинку. Бачите, і заходить от сюди. Ось цього вона. Дуже така небезпечна штучка. Йдемо згадку. Куди вона йде? Де вона от сюди? Бачите? Ось цього. Ось так прив'язана. Ось. Давайте ми з вами. Так як ниточка не натягнута, ходить вільно, отже можемо її обрізати. Опа. Так. Ось такий вам цікавий зайчик. Ось вона. Нічого. Зараз витягнем. Така от штучка. Цікаво. Пластид і куча цвяшків.